Якщо ви розглядаєте можливість експорту до Канади, вам потрібно розробити стратегію експорту. Вона визначає експортні цілі та дії, які потрібно вжити для виходу на канадський ринок. Розглянемо приклад. Олена володіє компанією, яка виробляє домашні офісні меблі, що ідеально підходять для людей, які живуть у квартирах. Вона вже досягла успіху на українському ринку і хоче продавати меблі в інших країнах. Олена провела дослідження і вважає, що в Канаді є ринок для її меблів, адже дві третини меблів, що реалізуються в Канаді, припадають на іноземних постачальників. Її стратегія експорту повинна відповісти на такі запитання. Яким є мій цільовий ринок? Олена орієнтується на ринок меблів для житла у великих канадських містах. Її дослідження показало, що багато людей у цих містах живуть у квартирах і працюють вдома. Що я хочу експортувати? Олена зрозуміла, що не вся її продукція сподобається цільовій аудиторії, тому вирішила зосередитися на меблях для домашнього офісу, які є відносно доступними, багатоцільовими та легко адаптуються до невеликих приміщень. Хто мої потенційні покупці? Олена визначила, що її потенційні покупці – це міленіали, які працюють вдома і хочуть мати модні меблі, які поєднуються з іншими предметами домашнього вжитку. Хто мої конкуренти? Олена окреслила коло конкурентів, які продають подібні меблі в Канаді, та створила порівняльну таблицю товарів. Якими є канали просування та збуту? Олена знає, що канадські споживачі надають перевагу купівлі меблів онлайн або в роздрібних магазинах, тому вона вирішує паралельно розвивати обидва канали продажів. Спочатку вона зв'яжеться з обраними інтернет-магазинами для презентації своєї продукції. Олена також спробує познайомитися з провідними канадськими роздрібними мережами та дистриб'юторами, відвідавши виставку в Канаді, де будуть виставлені її домашні офісні меблі. Чи відповідає моя продукція канадським регуляторним вимогам? Олена має ознайомитися з канадськими регуляторними нормами щодо меблів, зокрема нормами щодо горючості, які застосовуються до її м'яких офісних стільців. Ці норми прописані в законі про контроль за небезпечними продуктами. Вона також має переконатися, що її продукція відповідає вимогам закону про маркування текстильних виробів. У довгостроковій перспективі Олена націлена на використання більш безпечних матеріалів, оскільки екомеблі – це чудовий напрямок для розвитку. Яку ціну я встановлюватиму на свою продукцію? Визначаючи ціну, Олена орієнтується на собівартість виготовлення продукції, ціну, яку готовий заплатити цільовий покупець в Канаді, та ціни конкурентів. Які фінансові ресурси я маю залучити для налагодження експорту? Олена має вирішити, чи варто вимагати передоплату у дистриб'юторів або ж запропонувати їм більш гнучкі умови. Вона вивчатиме варіанти фінансування та страхування, щоб включити їх у свою експортну стратегію. Щоб отримати додаткову інформацію щодо експорту до Канади, звертайтеся до Канадсько-Української торгової палати в Києві або однієї з регіональних торгово-промислових палат чи інших установ з підтримки експорту, які пройшли навчання і мають досвід з експорту до Канади. Більше інформації можна отримати, переглянувши покроковий посібник із експорту. Радимо також ознайомитися із іншими відео серії «Як розпочати експорт до Канади».